Увага водіям, які їздять на автах з іноземними номерами. Можливо, саме вашу машину вже оголосили в розшук. В Україні набуває популярності нова нелегальна схема ввезення автомобілів із іноземною пропискою. Таких машин в Україні тисячі, а даївці вже оголосили на них полювання. Было выявлено более 300 фактов нарушений таможенных правил нахождения автомобилей, которые зарегистрированы на территории других государств и находятся на территории Украины.